Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Путін ще не помер, корупція не подолана, тому нам з вами є над чим працювати. Що ми робимо щодня? Поїхали! Друзі, це відео ми з командою вирішили записати для вас не з метою страху або з метою нагнітання якоїсь паніки, а виключно з міркувань зняття рожевих окулярів і розуміння того, що ворог активно готується. Мої друзі, виробники безпілотників, мої друзі-адвокати зброї для України в Сполучених Штатах Америки б'ють на сполох, тому що насправді росіяни зараз готуються до доволі активної атаки ракетної і безпілотної на нас восени. Чому? Ну, ви прекрасно розумієте, зима наступає, треба бити по енергоресурсах, ну і продовжувати страшити цивільних, попадаючи в мирні об'єкти. Тепер по цифрах. Отже, Росія продовжує нарощувати перш за все виробництво безпілотників. Що вона робить? Вона будує окремі заводи для створення шахедів і залучає до цього навіть студентів, які працюють, друзі, цілодобово. А також модернізує ракети, якими надалі буде бити, звичайно ж, по Україні. Росія модернізувала ракети Х-22, які називають ЗМІХ-22, «Онікс», а також відновила застосування комплексів «Бастіон». Про це повідомив представник Головного управління розвідки вже нашого Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Крім того, ГУР у курсі планів та спроб окупантів модернізувати ракети «Онікс». Це якраз одна із тих ракет, яка вдарила нещодавно по Одесі. Нагадаю, що цими самими ракетами вони часто обстрілювали Миколаївську, Херсонську, ну і, власне, Одеську область. Також, друзі, за даними розвідки, росіяни відновили використання для запусків «Оніксу» модернізованих комплексів «Бастіон». Це такі комплекси, які призначені в цілому для ураження морських цілей. Але окупанти застосовують їх проти цивільних об'єктів. Щодо дронів, я хочу вам сказати, що взагалі, в принципі, політика Російської Федерації, вона дуже лояльна до виробників дронів, до нових розробок, там ціла грантова система, не тільки на території Росії, але й на окупованих територіях, якщо ви раптом бачили представників окупантів, які там видають якісь бумажки з грантами на території так званої ДНР, то, знаєте, так само і молодь таких псевдореспублік окупованих територій України також залучена до виробництва дронів проти України. Сюр, але реальність. На території ж Росії, якщо говорити там про Татарстан, уявіть собі, залучають підлітків для збирання дронів-шахедів. Ну, така гра в конструктора, але доволі ефективно працює. Розслідування про це зробило російське видання «Протокол». Журналісти з'ясували, що в російському коледжі «Алабуга Політех», розташованому в Республіці Татарстан, неповнолітніх студентів залучають до складання безпілотних літальних апаратів «Шахет». Складанням безпілотників в Росії вже займаються підлітки 15-17 років. До процесу поступово залучають студентів вже старших курсів, перекидаючи їх з інших проєктів. Ну, тобто молоді уми працюють над створенням зброї проти України. Буквально позавчора прислали 150 нових студентів з 2-го, 3-го курсу. Їх проєктів з інших підрозділень всіх перевели к нам на проєкт, тому що зараз на нього все силы, все деньги на него идут. Студенты также рассказывают, что иногда им приходится работать по несколько дней без сна и практически без еды. Розслідувачі з'ясували, що студенти підписують угоду, яка зобов'язує їх зберігати мовчання про те, чим вони займаються. В іншому разі їм загрожує штраф або виправні роботи, або платиш штраф у вигляді від 1,5 до 2 мільйонів. Рублів. Забрати ж дитину із виправного закладу, якщо раптом таке покарання настане, не виплативши велику суму, не вдасться. Сам цей коледж активно піарять на різних кремлівських ресурсах, аби залучити якомога більше студентів, майбутніх збирачів шахедів. Особливо рекламна кампанія активізувалася незадовго до повномасштабного вторгнення в Україну. Кажуть розслідувачі, наводять факти, тобто росіяни готувалися. За неділю до початку повномасштабного вторгнення в Україну рекламний ролик випустила інстасамка. Продовжується робити зараз.
До речі, у попередньому розслідуванні цього ж видання про те, що в Татарстані Росія будує цілий завод. Ви спитаєте, Яніно, а де ж вони беруть комплектуючі для того, щоб ці шахеди складати? Ну, відповідь очевидна. В Ірану, попри заяву Ірану, що вони нічого там не постачають, взагалі не хочуть брати участь в цьому конфлікті, іранці постачають комплектуючі. І не тільки, друзі, постачає, але ще навчає на своїй території фахівців алабуги. Перша така поїздка фахівців до Ірану відбулася в березні 2023 року. Загалом в планах підготувати понад 200 осіб, які б вправно могли виробляти шахеди. За следующий год руководство Алабуги планирует перенести производство части деталей на территорию экономической зоны, а затем произвести автоматизацию производства. По словам одного из наших источников, эффективность сборки в результате должна превзойти иранскую в десятки раз, а итоговая площадь ангаров будет больше 100 тысяч квадратных метров. Это будет, по сути, своей отдельная деревня, которая занимается исключительно производством дронов. Взагалі, як я вже зазначала, друзі, для ворога дрони – це пріоритет. Дешево, ну, порівняно дешево. Класно працює, ефективно, можуть виготовляти великими кількостями, ну а потім цілими вереницями запускати на територію України. Ну, 10 не попаде, запустять 15, 5 попаде. Така є тактика росіян. Про пріоритетність виробництва дронів не раз говорив і російський диктатор. Продовжується совершенствування виробництва систем контрбатарейної боротьби, а також постановку войска беспилотных летательных аппаратов и роботизированных ударных комплексов, которые хорошо показали себя в боевых условиях. Будем форсировать их массовый выпуск. Необходимо обеспечить этой техникой все войсковые звенья, включая отделения, взводы, роты и батальоны. Подчеркну, сегодня нашей армии и флоту нужно и развиваться, и решать боевые задачи. Це пред'являє особливі требування к офіцерському корпусу. Іран в цьому всьому грає небияку роль. За останній рік, якщо порахувати з липня 22-го по червень 23-го, Росія істотно наростила торгівлю. З Іраном кораблів стало більше. Біля російських та іранських портів супутникові знімки оприлюднені виданням «Тексти». На ньому видно скупчення кораблів біля двох найбільших іранських портів. Від жовтня минулого року Росія обстрілює іранськими дронами Україну щодня. Акцентую, щодня. Якщо тривоги немає в Києві, там в Одесі, ще десь протягом кількох днів, це не означає, що вони їх не використовують, вони їх активно використовують в інших регіонах. Ну і, власне, якщо прослідкувати, з жовтня місяця вони нас обстрілюють і подивитися на супутникові знімки жовтень-вересень 2022 року, то ви якраз побачите там суттєве збільшення іранських кораблів, які постачали якраз шахеди. Але Іран постачає не лише безпілотники, але й боєприпаси. Це артилерійські снаряди, протитанкові ракети, мінометні снаряди різних калібрів, ну і багато чого іншого з комплектуючих. І ще одна країна, яка грає на руку Росії і не грає на руку Україні, вставляючи нам палки в колеса при купівлі їхніх дронів, це Китай. І це набагато серйозніше, ніж Іран. За минулий рік, друзі, вдумайтесь цю цифру. Китай експортував до Росії безпілотників на 100 мільйонів доларів. Це, для розуміння, у 30 разів більше, ніж до України. У 30 разів більше. Крім того, збільшився експорт китайської кераміки, яку використовують у бронежилетах, а також шоломів та оптичних прицілів. Все це йде до Росії з Китаю. Хто ж купує офіційно, друзі, для того, щоб ви могли, раптом буде час почитати про це? Покупцями китайських товарів виявляються так звані фірми-одноденки, зареєстровані на території Росії. Одна із них, наприклад, бурятська фірма Silva, яка в січні цього року імпортувала 100 тисяч бронежилетів і стільки шоломів китайської фірми Shanghai HWin. Щоб уникнути санкції, російські фірми-імпортери навмисне неправильно заповнюють документи, позначаючи товари подвійного призначення як такі, що використовуватимуть лише з цивільною метою. Це у росіян. Ви спитаєте, Яніна, а що у нас? У нас, так, є зрушення з місця в питанні закупівлі дронів. Вже це простіше робити. Є певні виробники безпілотників, з якими підписані угоди.
Це стається не так швидко, як би нам хотілося, але стається. Втім, «Укроборонпром» і надалі не працює на обороноздатність країни в тому об'ємі, в якому б нам хотілося. Ракетні програми, як ви знаєте, згорнуті. І дуже сумно, що це все супроводжувало нашу країну роками і зараз не стало предметом для висновків, які виллються у конкретні дії. Судіть самі. Ліквідували перший важкий бомбардувальник типу Ту-22М. Така сама доля чекає на ще 30 цих літаків, а вони можуть нести на борту 3 ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців. Програма ліквідації розрахована на 2 роки, і у підсумку в Україні залишиться 12 таких літаків. Бомбардувальники ліквідовують за програмою американської допомоги у знищенні стратегічної зброї, якої в Україні із радянських часів залишилося чимало. Останній день бомбардувальника бачила Олена Мацюцька. Ми досі експлуатуємо ці літаки, тому нам тяжко дивитися, як їх знищують. Так сьогодні казали військові льотчики на аеродромі в Полтаві. Такі ж емоції в американців, які вважають Ту-22М3 інженерним витвором, аналогів якому в США немає. Але Штати якраз і дали гроші на ліквідацію цих важких бомбардувальників за підписаною двосторонньою угодою, яка має запобігти поширенню зброї масового знищення. Всього літаків типу Ту-22М мають розрізати 31. Зараз їх вважають списаними і небоєздатними, які легше розрізати, ніж утримувати. Контракт на роботу має американська фірма, виконавці – українці. Оце відео, друзі, 2022 рік. На ньому випуск новин про те, як знищувалась українська авіація. Все це подається безумовно без натяку на те, що колись можлива війна. Але якби ми зараз це мали, війна би вже закінчилося. Для чого я записую це відео? Я його записую для того, аби ви розуміли, що відбувається у ворога. В голові там все ясно, тепер що на заводах. І друге, моя подруга і волонтерка Марія Берлінська під час розмови зі мною в рандеву, це було кілька місяців тому, сказала фразу, що наразі з точки зору техніки, з точки зору виробництва боєприпасів, оснащень і на крок вперед, ніж ворог, ми програємо війну Російській Федерації. Тоді це викликало великий гвалт. Подивіться, будь ласка, цей фрагмент. Росія математично зараз виграє і ресурсно. Ми знаходимося на етапі, де війна тільки починається. Ці судження, вони взяті не зі стелі. Всю нашу тотальну безвідповідальність, всю нашу неготовність до війни ми закриваємо людьми. Знаєш, тут і тут же ж не порахуєш. Але я точно знаю, що наші втрати могли би бути в рази меншими, якби ми підготувалися. І це стосується і підриву мостів, і мінування доріг, це стосується підготовки особового складу, інвестицій в розробку ударних безпілотників і так далі, і так далі. Цього всього не було зроблено. Через неготовність попередніх років ми втратили в кілька разів більше людей, ніж могли би втратити. І ще втратимо. Багато людей, в тому числі й боти, почали писати в коментарях: «О, сіє паніку! Наше ЗСУ найкраще, навіщо таке молоти, на кого вона працює?» Вона працює на ЗСУ, бо вона ветеранка Збройних сил України. Наші котики дійсно йдуть вперед. Ми маємо успіхи в контрнаступу сил Збройних сил України на сході країни. Сили оборони, друзі, вибили росіян з позиції біля Андріївки на Бахмутському напрямку. ЗСУ просунулись в напрямку Оріхово-Васильівки, вийшли на околиці Кліщівки. Під Кліщівкою інтенсивні бої. Наші стійко стримують ворога. Я зараз запишу це відео і піду зустрічатися з одним із захисників, аби зрозуміти, якою є ситуація на фронті насправді. Але я точно знаю, що якщо ми нашим хлопцям будемо допомагати у виробленні більшої кількості БК і меншої кількості корупційних схем на барабанах, на будівництві якихось розв'язок і заміні бруківки, то ми будемо вигравати швидше. Для цього я хочу, щоб ви розповідали про це на своїх сторінках. І тиснули на владу, аби вона скоріше робила реформи, в тому числі і в оборонному секторі. Так ми будемо ближчими до НАТО. Дякую, що нам довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. І будьте з нами. Тут свіжі новини, відео щодня. Путін ще не помер, корупція не подолана, нам є над чим працювати. Тому до зустрічі завтра.